Я також хочу вас зараз заохотити до молитви. Ми будемо молитися за звільнення від залежностей різних, від алкогольної залежності, від наркотичної залежності, від ігрової залежності всіх. Ми будемо молитися до архістратига Михаїла, так? Бо це є той воєначальник, це є той, хто може дияволу стати на фіст, конкретно і не просто, а може його подолати в один раз. І тому ті люди, які попали в ту залежність, і сьогодні будемо молитися за звільнення від залежності Павла, і всіх, хто потребує цієї молитви, нехай Господь Бог пошле архістратига Михаїла і звільнить вас. Але пам'ятайте, не кожна людина, яка є звільнена з кайданів, знає, що потім їй робити із тою свободою, яку вона отримала. Тому хочу просити Бога, щоб і після звільнення дав вам мудрості, раз, послав людей, які поможуть вам вийти із цього піке, два, і щоб створив навколо вас атмосферу, в якій би ви спокійно могли відновити свій нормальний, добрий, Божий стан. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Великий архістратиже Божий Михаїле, переможцю демонів, переможе і знищ усіх моїх ворогів, видимих і невидимих. Випросив Господа Вседержителя ласку, нехай Він спасе і збереже мене від всякої хвороби, від всякої смертельної рани, від наглої смерти і всіх тих, кого сьогодні просимо. Звільни від залежності Слуга Божого Павла, від залежності алкогольної, наркотичної, ігрової, всіх, хто цього потребує. Бо Ти, Господи, прийшов, щоб зробити нас вільними. Ти дав своє життя, щоб відкупити нас від смерти. Ти приніс себе в жертву, щоб та ціна була достатня заплатити за всі людські вчинки недобрі, які віддаляють людину від Бога. Хочемо стати назад прибраними Твоїми Божими дітьми. Бережи нас, очисти нас, спаси нас, Господи. Ми засвідчуємо своє покаяння і навернення до Тебе, єдиного Бога і Спасителя мого, Ісуса Христа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.